Це офіс адвоката Світлани Пушкар Віталія Сідорова. Він розповів, чому клопоче, щоб Світлану долучили до слідчих дій. Ні Світлану не викликали на допит, ні викликали на допит тих осіб, яких ми зазначаємо. Ми хочемо, щоб ми бачили об'єктивну ситуацію і об'єктивну картину. Віталій Сідоров каже, у висновку судово-медичного експерта виявив порушення. За його словами, це підстава для перегляду справи. Розташування потерпілого Жохи Сергія в якості водія під час ДТП не виключається, однак достовірне встановлення знаходження конкретних осіб в транспортному засобі можливо з врахуванням порівняльного характеру тілесних ушкоджень, які перебували в салоні, даних медико-криміналістичних досліджень предмету їх одягу, протоколів огляду місця події та транспортного засобу, а також можливої участі спеціаліста автотехніка при проведенні комплексної експертизи, яку всупереч даного висновку комплексної судово-медичної експертизи та інженерно-технічної проведено не було. Андрій Пушкар загинув в аварії 14 листопада 2018 року на дорозі Київ-Чоп біля села Гусари Рівненської області. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі із спортсменом з Рівненщини Олегом Жохом та батьком Олега Сергієм Жохом. Автомобіль, в якому їхали спортсмени, зіткнувся з вантажівкою. Про це тоді нам повідомила речниця Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. Андрій Пушкар і батько Олега Жоха загинули. Олег Жох потрапив до лікарні. Він одужав. Винним визнали загиблого Сергія Жоха, повідомила речниця Рівненської прокуратури Світлана Осіпчук. Досудове розслідування обставин аварії прокуратура закрила 31 січня 2019 року. Вдова Андрія Світлана Пушкар розповіла, вважає, що за кермом у день аварії був не Сергій Жох. Підстав дуже багато, але вони, на жаль, більшість з них поки що не доказові. Тому що це там певні фрази слідчих в мою сторону, там, які я витіснила в силу травми своєї шокової відразу після подій. Коли там я прочитала в справі, що інші свідки безпосередньо події, учасники не дали показів, так я розумію, що люди були в шоці, в стані шоку. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.